Я покажу зараз місце старту. Відповідно, місце фінішу збігається. Уроки спортивного орієнтування в лісі безкоштовно проводять у Тернополі. Заняття відбуваються щотижня. Перед стартом тренер проводить учасникам інструктаж по спортивній карті Пронятинського Кутківецького лісу. Бачите, в нас є лінія. Ось ми маємо бігати по заданому напрямку зараз по лінії. Загалом учасники мають пробігти 5 кілометрів, на це мають 1,5 години. Олександр Баранов прийшов на тренування з дружиною. Минулого разу то було значно менша дистанція, тобто сьогодні буде складніше, але я думаю, що знайду всі ці точки. Якщо чесно, то моя дружина мене заохочила, бо вона почала ходити, і я до неї приєднався. Але це насправді цікаво, мені сподобалось. Я взагалі люблю спорт. Дружина Олександра Ольга – викладачка картографії в одному з тернопільських вишів. Мені насправді було дуже цікаво піти і відчути на собі, і я дуже багато знань отримую тут для себе, як я надалі можу організувати свою роботу з своїми студентами. Це свого роду один із видів і відпочинку, і набирання реально практичного досвіду, тому що ми в житті потрапляємо в різні ситуації. І треба завжди зібратися і знайти вихід. Є ситуація, є людина, і ти мусиш вибратися. І ти не повинен губитися, ти повинен зосередитися і шукати орієнтири, які є. Це розвиває увагу, зібраність і допомагає, мені здається, вже як і в спорті, так і в такому житті. Фізична підготовка не потрібна, каже організатор тренувань Роман Мороз. Ми думали про це, коли почати, коли зручно. Тобто все саме змогли розпочати цю ініціативу на початку вересня. Взагалі в нас в цій програмі 8 тренувань має бути. Це в нас вже 6. Якщо ви йдете в гори, так, от в горах це потрібно. Звичайно, є зараз сучасні технології, гаджети, тобто GPS, телефони, де можна скористатися, це буде набагато легше. Тобто без, в принципі, постійних навичок, практики, ви можете користуватися якимись гаджетами. Але не завжди все працює, тобто треба знати ази. Ось, тобто гори, ліси, якщо ви йдете там, наприклад, по гриби чи ось на даний момент, так? Тобто ви маєте зорієнтуватися, коли ви заходите в незнайомий ліс, ви маєте побачити, що яке село поряд біля вас, чи якісь там орієнтири, річка, струмок. Наступне тренування планують провести в печерах, каже Роман Мороз, а в листопаді всеукраїнське змагання зі спортивного орієнтування. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному, Тернопіль.